Отца нашего и любовью Господа Иисуса Христа. Мир вам, Господи, примирится. З незалежністю 4 липня 2023 року. Сполучені Штати Америки. Об'єднаних держав Америки. США. Написано супер подивитися на виповнився правду. Написано, крім себе буде жити людина кожним сном, що походить Ісус Божий, що написано з потужку Господа Бога свого. Єдине, бо ж написано, Господи Бога своїм клідняйся і служи одному йому. Покайтеся, ви приблизили Царство Небесне, і за мною зроблю вас ловцем людей. Блаженні Бог Духом, їхнє Царство Небесне, блаженні смучені, бо вони будуть тішені, блаженні влагні, землю спадкують вони. Блаженні голодні, справні правди, вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо помиловані не будуть. Блаженні чисті серця, вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, вони сином Божим стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбі гнати вас будуть. Будуть на вас наговорювати всяке слово лихарити мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах. Подогнали пророків, що були перед вами. Висір землі, коли сірізі стріє, то ще населити її, не вдасться вона вже ні на що. І паща б на двір була висипана до повторення. Ви світло розсвіту, не може скопатися місто, що стоїть на Верховній Гори. Не збалі світильника, щоб поставити його посудину, а на свічник світло на всім домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб не бачили ваші добрі діла, і поставляли отця вашого щиро небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророк пішов. Не руйнувати пішов, але виколоти. Правді кажу вам, до неба земля не минеться, ані йота одна, ані жодний значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Попрошуть одну з найменших заповідей, та людей так навчить. Бо я не менше Царство Небесне, а хто виконує мене, навчить, це не велике Царство Небесне. Кажу вам, коли правильність ваша, не перевищить правильність цих мужників та фарисеїв, то ви не вірите в Царство Небесне. Пішли, що було страждання наказане, не буває, хто вб'є, віддає він судові. Ну, короче, кое-что гнивится, брат свой, и дай жест свой гнивит. Кто-то брат свой рака, и дай верховную кнуту вид. Кто-то гнивит, и дай влияние гнивит. Тому, коли просто ты до жертвенника дара свого, ты вбегаешь обратно, что знаю тебя. Залишив до дара свого перед жертвенником, и веди примирись перед братом своим, и ты повертайся, когда он свой дар. Мирись своим сопротивником швидко, поки з ним дорозі йти. Тобто сопротивник тоді не віддав. Я ж прислужнику тебе не передав, щоб до в'язниці не повинен. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддасти ти останнього шаліка. Чого сказано, що не перелюбу? Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку з важливістю, вже вчинив з нею перелюб серце своїм. Ви право, хто вас спушає тебе, ви вибрати в себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж дієн сиділ твій облокинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відтині кинь себе, краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж дієн сиділ твій облокинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не хватайся до стара задовго. Я вам кажу, що ти пускає дружину свою, крім провини, крім розпису. Чого сказано, нічне перелюбу? Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливістю, то жевчений з нею перелюб серце своїм. Ви право купе спушає тебе, його вибір кинь в себе. Врешті тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж дієн сиділ твій облокинене. Як правиця тебе спушає тебе, відійди і кинь в себе. Врешті тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж дієн сиділ твій облокинене. Також сказано, в дружину свою відпускає, не хватайся до стара задовго. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, крім провини розпусти. Подавай, я до перелюбу. Хтось точно вбереться, але ще не перелюб. Чули, що було страждання, наказано. Не правдиво, але виконуй п'яти собі перед Господом. Я вам кажу, не крастися з усім. Ані небом, воно престол Божий, ні землею, бо підніжок гвіних його це. Ані Єрусалиму, бо він місто Сирія Великого. Не клянись головою своєю, бо навіть ані волосинки
не можешь тянуть и белую, еще черную. Пошло как бы так, так, не-не, еще пишем с этой велука, вот. Что сказано? Око за око, зуб за зуба. А я кажу, не против ти злому. Люди вдарить того правочку тут, постоянно, другу. Кого ж тебе звати, забрати сорочку тут, дай прощаємо. А хто силувати тебе буде, хто буде подорожній на милюдне, йди з ним на дві, просто це дай. Що позичить тебе, не відвертайся від нього. Що ж сказано, люби свого ближнього, не свого ворога. Я кажу, любіть ворогів своїх, розгляньте тих, хто вас проклинає. Беріть про тим, хто навіть вас, і беріться тих, хто вас переслідує. Що вам буде з нами оця ворога, що на небі. Що така сходить сонце своєму над злими і недобрими, дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Не те саме ми такі роблять. Ви вітаєте тільки братів своїх, хто що ж особливо робите? Погано ще не так. Тож будьте досконалі, досконалий Отець ваш Небесний. Старіться ви себе в милостині, про ми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож коли чиниш ти милостині, не все рови перед себе, як то робить лицемір, писанок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, немає вже нагороду свою. Ти коли чиниш милостині, можна тепер є в руках твоїх правиць. Таємна була твоя милостиня, а отець ще бачить таємно, десь явно. А як молодець не буде хотілося міри, щоб відставати молитися, то знову та не вихесів, що бачила люди. Правді кажу вам, немає вже нагороду свою. Коли молишся, ти з рукомірщини, зачини свої двері, молися отцею своїм, що в тайні, а отець ще бачить таємний, десь твій явно. А як молодець не прикажете зайвих чи поганий. Думаю, вони будуть висловлені своє вломовство. Тож не подивляйтеся їм, знає отець ваш небесний, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак, отче наш, живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, на землі, на небі. Хліб наш щоденний день нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в пробування, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Доброго просто пророкуйте. Просить вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, Отець ваш Небесний просить вам пророкувати. А як послані бути сумні, хотіли це міри. Ну і розуміють обличчя свої, що бачили люди, що посвітлені. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти коли постиш, прости свою голову, це свою мий. Тож пост вони вийшли людям, а все всім, що в тайні. А отець свій, що бачить таємний, дасть тобі явно. Ну складайте скарби собі на землі, знищить дні та ржа. Злодії підкопуються та вкрадають. А це ж тобі скарби на небі. Ну ні, ні, жах, ні. Злодії до них не підкопуються, а не крадуть. Без скарби там і то все. Поки ти сильніє тіло. Око тебе буде здорове, усе тіло тебе буде світле. Коли ти око лихе було, то все тіло тебе буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, велика темрява. Ніхто двом панам служити не може. О, або одного зненавидить, а другого любити. Або триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити мамоні. Ти ж сам кажу, не журіться про час свій, кажучи, що воно їсти, що воно пити, і при тіло своє, що ми одягнемося. Ти ж найбільше від її життя відводять тіло. Гляне не птахи небесні, що не сидять, не жнуть, не збирають у клуні. Верте ваш небесний отець і годує, що ви набагато вартніші за них. Тож вас, коли журиться, зможе дати зрост свого буде рік тіло. І проводять, що ви хлопочетесь. Гляне за боюють лек зростати вони. Працюють, не працюють. Говорим, що сам Соломон ці слави свої не вдягся отак, як одне з них. Бог ходив траву. Сьогодні є, а завтра печки вдається, Бог так забігає. Тільки ж краще одягнень вас, мені вірно. Пошалися, вкаючи, що воно їсти, що воно пити, не хотілося, нічого не знаємо.
всього-то погано шукають. А знаєтесь, ваш небесний, що всього-то ви потребуєте. Шукайте перш царство Боже правди його, а все вам додасться. Ось наживіться по завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується. Досить кожного дня свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Бож ким словом судити будете, ким же осуєте вас? Якою мірою будете вірити, такою мірою і вас? Чого вас обрати свого саску бачення? Було ж у вас емоцій не чуєш. Але як скаже брати свого? Та я вийму заступ з оку того, коли колодив ваші емоції. Саміра, вийми перш колодив власне ока, потім побачиш, що прийняти заступ з оку брати того. Не кидайте цвіток сам, розпадайте перед своїми просвеньми, що вони не розтоптали кногами своїм, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і будемо дано. Шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен хто просудержує, хто шукає, знаходить, що стукає відчинять йому. Якщо у вас є людина, що подасть своїм синові каменя, коли хліба просили, мін. Або коли гриби просити, то вона всім гадину. Тож як ви, бувши звіт. Треба добре рейс своїм людям давати. Тільки ж вийшов Отець ваш Небесний, і вас за братинку просити на нього. Якщо ви вважаєте, щоб цінували вам люди, то саме ще ці ви, бо в цьому законі пророки. Увесь сни в рік. Просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, ідеї багато ходять. Сні ті ворота, вська дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Тріться всіх пророків, що приходять до вас якісь речі, всередині ті ж вовки. О їхніх рудах, знаєте їх. Ну кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що вони. Але прийде мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба ім'ям там ми прокували, хіба ім'ям там демонів ми виганяли, хіба ім'ям там чудо велике творили. І молчуйте їх, я ніколи не знав вас. Відійдіть мене всіх причинів беззаконня. Пробаточник, що слухається, коли слід закони їх. І для чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. У нас були виразличі. І буря знялася на юних кинулась він не впав, але камінь був заснований. Точно, що стукається в князів, лихнув коней. Він чоловіка не бачено, що свій тім збудував на піску. Була злива, були зверчки, і буря знялася, і на дім кинулась він не впав. Велика була та руїна його. Господь пастир мій, ніякої нестачі не матиму. Спокойте на зелених луговицьках. Ходить мене доволі тихої. Закріпляє душу мою. Веде мене всішки правдності раді імені свого. Я піду навіть до лени смертної тіні, не забуду злапати зі мною. І жезл твій посух не заспокоїть мене. Приготовлю в мене свєду, прийду до моїх ворогів. Я вас тим поливою голову мене. Та що моя, то надмір пиття. Молійся, благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому вовік. Ми вам зіщаєм радість, ми вам зіщаєм радість, ми вам зіщаєм радість, радість, радість у Христі, ми вам зіщаєм любов, ми вам зіщаєм любов, ми вам зіщаєм любов, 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 ми вам зіщаєм мир, ми вам зіщаєм мир. Ми вдушаєм мир, мир, мир у Христі. Ми вдушаєм радість. Ми вдушаєм любов. Ми вдушаєм радість, любов, мир у Христі. А в прес-парку я вибачаюсь. Треба було якось так заспівати і ось переповторити ще один раз те саме. Мирний Ізраїль, мешканці Єрусалиму. День Незалежності. Як
кажется, я і сказав все необхідне для цього тижня такого. Це вибачення разу на попередні. Коли Бог любить пташечок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Квіточки лілії, де річенька тече в полях, любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, дітей маленьких любить Бог. І квіточки лілії до річки тече, любить Бог, він любить і мене. Цей процес Бог. Господом, брати, сестри, дорогі друзі, вечірня. До кого це річ прирівняю? Кому подібнюю? До кого п'ято подібнюю? Що на ринку сидять і вигукують іншим кажучи. Ми вам грали, а ви не цівали. Ми співали жалі, ми не плакали ви. Про що ви Іван? Що не Іван не пив, вони кажуть, він тема немає. Про що Василівський, що Ісі п'є, вони кажуть. Ось він жирний п'яниця, він прятав. Ми такі грішники. Виправдали смотрю своїми ділами. Горе тобі Горизіна, горе тобі Всайда, бо коли б то в Тирі Сидоні були відбулися чудики, сталися вас, вони давно вже викаялися в Василівській попаді. Але кажу вам, краще буде Тирі Сидон для судна, ніж вам. А ти Капернаум чого не віднісся, аж до Адис їдеш. Бо коли б Содомі відбулися чудики, сталися тобі, не лишився буде цього часу, але кажу вам, краще буде Зимі Содомський для судна, ніж тобі. Пославляйте в очі, Господи Боже, не визволіть. І це від перемоги вже і розумні. А його не оглядав все. Так хоче, так було тобі до подоби. Передав мені все, митець. Це не знає ніхто, крім отця, і отця не знає ніхто, крім сина, про все захоче відкрити. Прийди мене всі стружені та обтяжені вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. І тихі серця покірили, знає спокій душа ваша. Бо ярмо моє любить армію людей. Що не мчали було і що зробив Давид, коли мав потребу, зголоднів. Як він йшов до Божого дому, спожив хліби показні, які їсти не можна було. Після священникам дав тих, хто вже. Ви навчали законі, що священники про суботу в храмі не винні, а тут піше храм. Ви б знали ви, що дає милості хочені жертви, то ви б посудили невинних. Після людського вплив. І суботі. Шальом. Ім'яється, пристав всі змінські скорпіони, сворожі, демони, п'єси. Ідіть без одного стало свинець. І ви бачите, ви чуєте, ні ви говорите, покажені, вищайтесь, хвороба рак, люби інші хвороби на кожному континенті, кожному народі, кожному царстві. Племені люду, язики, язиком в кінцях землі, перед віручим. Та й це всякі хвороби повідкові, люди. Внутрішні зовнішні сини тіла, хай появляться, як нема. Глиби, коли появляться, шрам, розгляди, вони віддалі піки. Бог зазвичайся добра новина, і мертвий воскрешає. Але ніхто не спокусився про нього, про Христа, ще дорогується. На кожному континенті, на кожного віруючого на кожному континенті, в кожному народі, в кожному царстві, в кожній країні. Племені. Люди в кінцях землі. На смерті ворогам Соломона попросив довгий день життя і багатства. Просив мудрості судити цей народ, як пісок на берегу моря. Дано йому сказано це, ще й плюс багатство і слава.
хочу сказати, що ближній нас ворога, я кажу, відтвори свій посередній хтось. Знаєте, люди, навіть вас міліція тих, хто вас переслідує. Чому ти сина отця, що що? Не, що така сходи сонця своїми на землі. Добре, точно посередній, правильний та неправильний. То любите, хто вас любить, кого роду маєте, хмені сам, медики роблять, коли вітаєте і братів своїх, ти що ж особливо робиш? Пане ще не так, ж будьте скунальні, скунальні тесі, що тебе. Господом. Коли ходу світлі, як самі світлі, то має спільність один з одним. Кров суперстає сина, що нас всякого ріка. Писав щось по землі, тільки перевели при Ельбі, кажуть, коли кажуть, що ти поважив ті камнями, що ти скажеш? Він каже, хто з вас зберігає перший кине камінь, що спише по землі? Він каже до жінки, жінки, де твій обвинитель? Я не обвиняю тебе, іди собі більше не грішить, тільки слова і розбавлю. Ми прийдемо Христа розп'ятого, на Пискарівці це повезло. Ми прийдемо Христа розп'ятого, кров'ю Христа і Сина, ще нас ця гріха, головою вірш, що можна було знайти, коли виходимо з ім'я, саме спільні немає, спільні за одним. І хвала Ісу Христа, на горна пропища, це вже свій. Притча теж плюс може бути. Ну все, що от Христос сказав, так, да, але вже на камні то вже. От. Вдалося причнутися з Зеленої Марійки, так. Да. Ну, запомнилось. І десь він вирішили на балконі. Ну, хай перший кіно. Хай він туди і повинити, я не обвиняю тобі. Іди собі більше на речі, на Кичкарівки, вулиці. СССР. В Радянському Союзі, в Совєтському Союзі.